Уночі наканатній водій БМВ боявся кудись запізнитися, тому на швидкості зніс усе, що траплялося на шляху. Шлагбаум та огорожу, а потім вилетів на приморський схил. За кермом перебували 35-річний водій та його 34-річна пасажирка. Вона зазнала серйозних травм, їй надали невідкладну допомогу. Водія БМВ відправили на медичну експертизу. Причина аварії з'ясовується.